в Україні планують відновити військові суди. Про це заявив президент Порошенко. Відродити структуру, що перестала існувати 2010-го, а це був самий початок каденції втікача Януковича, чинний державний Стерновий вирішив щойно цивільний суд, оголосив вирок генералу Віктору Назарову. Його, нагадаю, засудили на 7 років у справі про збитий терористами літак Іл-76. Тоді, у липні 14-го, поблизу оточеного Луганського Литовища загинуло 49 українських військових. Вердикт генералу засудили чимало чинних армійців. Головний їхній аргумент, що тепер, мовляв, командири боятимуться віддавати накази. Думки всіх сторін слухав Євген Назаренко. Наступного дня після оголошення вироку генерал-майору Віктору Назарову президент Петро Порошенко у своєму фейсбуці засудив рішення української Феміди. Не можу мовчати після вироку одного з цивільних судів, який засудив бойового генерала до ув'язнення на 7 років. Саме тому я планую запропонувати відновлення спеціальних військових судів відповідно до існуючих міжнародних практик. Генеральний штаб України розгорнув масштабну кампанію з підтримки генерала Назарова з залученням військовослужбовців, у тому числі бойових офіцерів. Головний меседж – військового не можна судити за рішення, навіть якщо воно було хибним. Многі командири зараз задаються питанням, виконують задачу чи не виконують задачу. Все одно будуть офіцери, які на свій страх і ризик будуть приймати рішення і діяти так, як вони вважають потрібним. Для цього командири потрібні. Ну, вже будуть з оглядкою і з опаскою. Долучився також і заступник командувача ВДВ Юрій Содоль. Раніше він командував 25-ю десантну бригаду, бійці якої і загинули в тому літаку. Досить мало тоді вищих чинів знайшлося, які взяли на себе відповідальність. Зовсім не зрозуміло, чому цивільні люди судять бойового генерала, які не є фахівцями в цій справі. Це не тільки моя думка, це думка офіцерів, які воювали у 2014 році. Армійці, що виступили на захист генерала Назарова, не стверджують, що він не винен. Головний їхній посил – цивільний суддя не може судити військового. Вони апріорі не можуть знати специфіки 1600 з чимось годин навчання військового спеціаліста. То ти не зумієш заповнити тим, щоб ти десь почерпнув від когось якусь інформацію. До 2010 року військових існувала своя замкнена правоохоронна система, яка складалася із військової служби правопорядку, військової прокуратури та військового суду. На тепер останньої інстанції не існує, і її функції виконує загальний суд. Тому рішення, які приймаються в ході ведення бойових дій, і ще скажу, це не стосується там, я не питаюсь нікого там виправдати, керівників там великих. Я ще раз кажу, час заставить все на свої місця. Але і розслідування, і суд мають вести люди, які мають певні знання. Зі свого боку журналіст Юрій Бутусов вважає, що армійці просто намагаються вигородити свого. І переконаний, що звичайний суддя здатен виносити правомірні рішення щодо військових. Весь процес Назарова був створений і базується виключно на експертизах, які провели військовослужбовці, а суддя просто перевірив достовірність наданих доказів, зважив їх вагу, важливість і виніс рішення. Цікаво, що тільки після вироку генералу Назарова заговорили про військові суди, хоча протягом 3 років у загальних судах були і є сотні справ військовослужбовців. І досі це не хвилювало ні високих генералів, ні керівництво держави. Євген Назаренко, Павел Мяснов, Володимир Сетюк та Іван Павлович. Спецкор 2+2.